В Ужгороді офіційно презентували кабінет мультиспіральної комп'ютерної томографії, де встановлено найсучасніший мультиспіральний комп'ютерний томограф у Закарпатті. Урочисте відкриття діагностичного кабінету відбулося в провідній клініці області Діамет. Сьогодні ми презентуємо широкому загалу мультиспіральний комп'ютерний томограф фірми-виробник Siemens, 64-візова машина, яка дозволить нам чітко візуалізувати проблемні, скажімо, ділянки тіла організму, які важкі для візуалізації іншими методами обстеження, де зможуть за короткий період часу зробити комплексне обстеження органів і систем з метою виявлення певної патології, підтвердження її наявності і, відповідно, розповсюдженості патологічного процесу. Працівники клініки «Діамет» кажуть, комп'ютерний томограф – один з найефективніших методів сучасної діагностики, що дає змогу лікареві побачити максимально правдиву картину стану організму пацієнта буквально за лічені секунди. У будь-який момент, якщо щось піде не так, або пацієнт просто буде якийсь дискомфорт відчувати, ми зможемо зупинити. За словами медиків, комп'ютерний томограф фірми Siemens Somatom Go Up 2019 року випуску дозволяє розширити клінічні можливості і впровадити складні дослідження в рутинну діагностичну практику. Апарат дає можливість дізнатися про стан опорно-рухового апарату хворого, його судин, кори головного мозку та будь-якого іншого органу тіла, не виходячи за межі кабінету. Це нам дає можливість сьогодні діагностувати захворювання середостіння, захворювання легень, черевної порожнини, хребет, головний мозок. І що ж саме важливо, тут є серйозні ангіопакети, які дозволяють визначати патологію не тільки судинну патологію, а й патологію серця і патологію інших органів і систем, які можливі для фактично, в першу чергу, для онкологічного пошуку. І в цілому ми можемо сьогодні на протязі декількох хвилин сканувати весь організм людини. Перш за все, це для травматології дуже хороша машина. Чому? Тому що тут встановлене програмне забезпечення, яке дає змогу нівелювати артефакти від металу. Це дуже важливо у постопераційних пацієнтів, яким вмонтовані були певні металеві протези або стабілізуючі системи з приводу переломів хребта, кінцівок і так далі. Це є дуже хороший апарат для пацієнтів, у яких є захворювання центральних та периферичних судин. Для планування тактики оперативних втручань, для планування реконструктивних оперативних втручань, для відслідковування в постопераційному періоді, наскільки вдало вони були проведені. Медики кажуть, наразі професіоналізм медичного персоналу та високоякісне устаткування клініки «Діамет» дозволяє найкращим чином дбати про найцінніше – людське здоров'я. Однак на досягнутому зупинятися не збираються і обіцяють і надалі удосконалюватися, щоб надання медичних послуг на Закарпатті нічим не поступалося провідним європейським медичним лікарням. Ти лайфом пишеш?